дорогие друзья, читатели, зрители сайта «Аргументы и факты Украины». Сегодня у нас в гостях врач-терапевт, член-корреспондент Национальной академии медицинских наук Украины, доктор медицинских наук, профессор Василий Захарович Нетяженко. Здравствуйте, Захарович. Добрый день. Спасибо, что пришли к нам. Вопросов много, читатели интересуются, все переживают о своем здоровье, поэтому вопросов много. Угу. Вначале общие вопросы, такие вот, как первый вопрос. Как не заработать инфаркт в 30 лет? Надзвичайно цікаве таке питання. Ну, в принципі, в 30 років дуже мало хворих, у яких вже виникає там гострий інфаркт міокарда. Будемо так говорити. Правда, у мене були пацієнти, яким було і 20 років, і 18 років, там різні бувають причини. Але ви абсолютно праві відносно того, що треба починати з самого початку вирішувати це питання і виясняти, щоб не було цього атеросклеротичного процесу, саме головне з великим ураженням коронарних судин. І тут є велика низка профілактичних таких заходів, серед яких, в першу чергу, ми виділяємо певні групи ризику пацієнтів. Ну, перш за все, це люди, які мають, прямо будемо говорити в такому віці, дані своїх родичів. Якщо тато чи мама там померли від інфаркту міокарда або від інсульту в дуже ранньому такому віці, то вже треба задуматися і про свій стан здоров'я, тому що це в якійсь мірі можна сказати, що то є генетично детерміновані причини, пов'язані з порушенням жирового обміну. Я б тут би таким би пацієнтом, звичайно, не лякаючись цього самого факту, а просто пройти таке загальне обстеження. В першу чергу потрібно звернути увагу на артеріальні тиски. Ми з приводу цього дуже багато говоримо, але по ідеї артеріальний тиск повинен бути не вище, ніж 140 на 90, якщо вже ця цифра десь перевищує. Особливо це стосується, коли людина вимірює артеріальний тиск у лікарів. Вона приходить, чогось трошки нервується, тому що лікар, навіть є таке поняття, як гіпертонія білого халату, приходить додому, а тиск нормальний. Тобто лікар впливає негативно на цю людину. Значить, але тиск такий, якщо він буде в межах такої норми, то потрібно вже дивитися за іншими такими факторами. В першу чергу це їда, і друге – фізична активність. Ніхто нічого більше на цьому етапі нічого не придумав, але тут можна дуже багато що робити. Ну, для прикладу, по їді потрібно обмежити кількість соленого, в першу чергу, і копченого, і кількість солодкого – це по їді. І за рахунок цього зменшиться маса тіла і знизиться артеріальний тиск. І друге питання – це треба все-таки знати і контролювати свою вагу. Якщо людина бачить, що вона схильна до підвищення ваги, маси тіла, то потрібно в цьому плані займатися фізкультурою. Але взагалі рекомендується займатися фізкультурою такою приблизно 150 хвилин на тиждень. Ну, якщо так порахувати, це не так уже багато, де десь приблизно там 30 хвилин швидкої ходьби, або, наприклад, не треба так сильно бігати, не потрібно там дуже добре там велосипед. Не треба піднімати великі якісь там важкості такі, або займатися такою гімнастичними якимись справами. Це в основному для конфігурації фігури, а для здоров'я в основному це ходьба, плавання, велосипед і такі помірна, наприклад, фізична така активність, без значного перевантаження. Активні ігри? Активні ігри лише не такі, знаєте, я б не казав, що це, наприклад, футбол чи волейбол, такий дуже агресивний, він дуже сильно допомагає. Тобто для здоров'я, для цілого, агресивні види, будемо говорити, не агресивні, агресивні тренувальні режими, вони ніхто ще не доказав, що вони, то є спеціальна категорія людей, які цим займаються. І для пересічного громадянина це отака помірна фізична активність. А з їдою там є ще дуже багато таких моментів, на яких ми звертаємо увагу. Наприклад, всюди в рекомендаціях і закордонних, і наших ми не рекомендуємо вживати газовані напої з великим вмістом цукру. Ну, для прикладу, це всі ці пепсі-кола, кока-кола, я не знаю, там якісь там фанти, тому подібне, все-таки це не те, що треба за основу таку брати. А з іншого жарене, таке дуже зараз полюбляють всякі грилі, фастфуди, значить, на це треба звертати увагу, що краще, звичайно, така проста така їда. І, в принципі, тоді ця людина в якійсь мірі вона застрахована. Перебільшена, дуже сильно перебільшена фактор так званої стресової ситуації. Люди вважають, що стрес – це щось таке, що людину, так би мовити, ну, якщо в сім'ї щось нервує, тут треба, звичайно, це міняти. Якщо на роботі щось
нервує, треба один до одного там, так би мовити, звикати. І є ще спеціальні такі психологічні методи тренування, які заставляють людину, так би мовити, не викидати всі свої негативні емоції, а їх якимось чином стримувати. Ну, для мене в цьому плані приклад Швеція. Там середнє продовження життя людей складає від 85 до 88 років. Подивіться на Шведів, всі вони спокійні, лагідні, ну, скільки я там не був, там ніколи я ще не бачив таке, щоб на вулиці, навіть в дійсності бачиш випившу людину, таку в дійсності бачили таке, але до неї всі, і він, до речі, до всіх відноситься дуже толерантно. Це вже такі питання. Ну, це менталітет ще? Менталітет, да. Ну це, розумієте, шведи йшли до цього 300 років. В цілому, там у них же теж були свої проблеми, а нам треба над цим задуматися, як це треба робити. Я коли молодим читаю спеціальні лекції, розповідаю, що не можна курити. Або, наприклад, кажуть, ну я там курю одну-дві сигарети. Немає значення, одна чи дві, чи пачка, ти вже куриш, ти вже курець. Значить, це фактор надзвичайно великий ризику. По нашим даним, по Україні 40-45% чоловіків курять. А серед жінок, і не міняється ця цифра за останніх 30 років, як ото курили 30 років тому за 40-45%, так і продовжують. А в жінок проблема, за цих 30 років із 5% досягли цифри 20%. Можете собі уявити, кожна п'ята жінка курить. Тепер з алкоголем там дуже цікаві такі речі. Значить, в принципі, жінки повинні, якщо хочуть випивати, у два рази менше, ніж чоловіки. Чому? Тому що не по кількості, а через те, що у них дуже слабо йде метаболізм алкоголю. І в них більша схильність до зловживання, на диво в цьому плані. Ніхто нічого не каже, що з жінками треба робити, але в принципі тут їх треба у цьому плані обмежувати. І тоді не буде інфарктів. До речі, ще одна проблема. Це проблема інфаркту у жінок, у молодих жінок. Ми тепер з тим стикнулися, да, дуже багато пов'язане. З застосуванням гормональних контрацептивів, в першу чергу. Всі гормональні контрацептиви збільшують згортання крові і виникають тромбози. Навіть судини можуть бути нормальні, а в них виникають тромбози. І це надзвичайно серйозна така проблема, з якою потрібно там займатися. Це що стосується молодого віку. А от ще поставити вопрос, от, а можна ли прожити без інфаркту та інсульта? Ну, чого б ні. Значить, по ідеї, у нас в нашій державі на 45 мільйонів населення щорічно ми маємо цифру таку не дуже звичайно гарну, а маємо 110 тисяч хворих з інсультами. Тобто, ну, порахуйте, що достатньо велика цифра, і за останній час смертність від цієї хвороби не дуже сильно зменшується, незважаючи на всі наші там заходи. Але заходи в нас за останні тільки два роки мали позитивне зрушення, коли люди почали використовувати медикаменти для лікування артеріальної гіпертензії, які їм держава видавала практично безкоштовно. А що стосується інфарктів, то ми маємо 50 тисяч хворих з інфарктами міокарда по всій Україні. Здається, їх повинно бути більше. Вони по великому рахунку вони не діагностуються десь. Розумієте, або, наприклад, оці раптові смерті, де людина йшла по вулиці, раптом померла, це фактично помирає або від інфаркту, або від інсульту. І це є певна така проблема. Через те переважна більшість людей живе без цього. Але є ще німі інфаркти. Знаєте, або, наприклад, навіть німі інсульти. Людина втратила свідомість, до лікаря не прийшла. Виявляється, вона перенесла гіпертонічний криз з підвищеним артеріальним тиском. І вона залишила свій слід. А вже на цьому місці вже другі повторні зміни можуть приводити до тих чи інших ушкоджень. Да. Якраз к этой темі, от Сергій з міста Київ спрашивает, подскажите, пожалуйста, возможно ли определить, что случилось с человеком на улице, которому стало плохо, у него инфаркт или инсульт? Дуже просто. Справа в тому, що хворий з інфарктом, як правило, не губить свідомості. У нього, як правило, виникають дуже сильні болі в серці, у нього може бути задуха, у нього можуть бути порушення серцевого ритму. А хворий, який переніс інсульт на вулиці, то у нього він може не втрачати свідомість, але міняється мова, він може не відповідати або говорить, заплітаючись.
У нього може відібрати там рух в руці або в нозі, може бути перекошене обличчя, може, ну, такий, це дуже, навіть для звичайної людини, це дуже чітко можна побачити, навіть той, хто не має медичної освіти. Але якщо ви бачите людину, яка схопилася руками і тримається за грудну клітину в ділянці серця, або, наприклад, вона відчуває таку нестерпиму біль, це в дійсності в нього інфаркт. Так ось там, звичайно, перша допомога хворим при, ну, така парамедична, при інсульті, це потрібно надати можливість людині спокійно дихати, розсібнути комір сорочки, покласти її трошки в таке підвищене положення, звільнити дихальні шляхи і, в принципі, не потрібно ніяких робити там рухів, почекати, щоб можна було її нормально транспортувати. Форму з інфарктом міокарда практично те саме, але їм дуже добре допомагає нітрогліцерин. Як правило, пацієнти, які вже мали приступи стенокардії, вони з собою носять нітрогліцерин. І цей таблеточку таку нітрогліцерина можна взяти під язик через кожних 5 хвилин, там, але не більше 3 таблеток впродовж цього часу, і, звичайно, викликати швидку допомогу. Да. Дякуємо за відповідь. Слідуючий вопрос. Мустафа спрашивает. Здравствуйте. Хочу обследовать сердце и сосуды. Пожалуйста, подскажите, где эффективнее обследоваться? Спасибо. Ну, в принципі, зараз величезна низка всіх методів і клінік, де можна обстежуватися. Даремно ми думаємо, що не можна пройти це обстеження у поліклініці. Тобто в наших поліклініках, там, де я дуже добре знаю, практично можна зняти кардіограму, можна зняти так зване холтерське моніторування артеріального тиску. Ну, я можу назвати будь-яку поліклініку, навіть там, де я живу. І куди я звертався, тут нема проблем зробити загальні аналізи. Тобто потрібно починати із своєї цієї системи. А якщо людина хоче провіритися, будемо так говорити, більш детально і має більшу схильність до приватної медицини, то це просто величезна кількість тих клінік, у яких можна обстежуватися. Я б не обирав би самого початку самі такі, знаєте, там, методи обстеження, там, типу коронарографії або ще щось інше. Спочатку треба поговорити з лікарем, визначити питання, зробити звичайне обстеження, зробити загальні аналізи, і тоді можна виясняти, чи потрібно це. Чому? Тому що не думайте, що просто оцей метод, наприклад, контрастного обстеження коронарних судин, він самий такий точний. Так, да, він має високу точність, але має багато різноманітних обмежень. На сайтах, любих сайтах можна знайти, просто вбиваєте слово там «консультація кардіолога» і ви знайдете, ну, просто величезну кількість. Я не хочу рекламувати ті клініки, в яких я сам консультую, але, в принципі, і до нас можна звертатися, до речі. Так що після нашої, ми залишаємо всі ці наші контактні телефони на сайті Міністерства охорони здоров'я, можна знайти моє ім'я головного терапевта. Дзвоніть, я завжди прийду на допомогу. Дякуємо. Наступне питання. Вопрос Роза Альбертовна. Здравствуйте. Діагноз антифосфоліпідний синдром. Конексіну під вопросом. П'ю кожен день Ксарелта. Як довго можу його приймати? О, дуже складне це питання. Питання, яке стосується антифосфоліпідного синдрому, це будемо так говорити, це теж більша схильність пацієнтів до тромбозів. Якщо такий діагноз виставили, визначили його, то Ксарелту, яку призначають, вона призначається на певний період часу, на гострий період, такий, який там є. А далі потрібно вирішувати питання відносно заміни цього препарату на інші антитромбоцитарні засоби. Є у мене пацієнти, які приймають цю Ксарелту рік, два, тобто нема проблем. Просто тут все питання, яке стосується в грошах. Тому що цей препарат не є самим таким дешевим, він достатньо дороговартісний і тому подібне. Але, в принципі, є ще інші замінники, які треба проконсультуватися із спеціалістами, вони це питання вирішать. Але цей діагноз, він в дійсності потребує дуже такого ретельного в цьому плані відношення до нього. Спасибо большое. Следующий вопрос. Маша спрашивает. Вопрос. Страдаю от бессонницы несколько лет. В прошлом году появились мурашки перед сном в левой руке, в средних пальцах. Насколько это опасно? Спасибо за ответ. Думаю, що якщо Марія, Маша молода, то не вказала.
Як правило, все, що вона описує, це більше пов'язані такі болі, ну це звичайно важко так сказати, воно більше пов'язано із явищами такого неврологічної симптоматики безпосередньо у шийному відділі позвонка, позвоночника. Там здавлюються нервові корінці, і оце, що вона розповідає, що в неї виникають оці парастезії, це не від серця, як на мою думку. Але це ми не знаємо точно, це більше пов'язано з цим. Треба подивитися, визначитися. По-перше, і безсоння, і все інше. Спати потрібно на твердому, подушка не повинна бути дуже високою, голова повинна бути у такому рівному положенні. Дуже добре зараз, я теж не рекламую, але дуже добре ці подушки, які приймають саму ортопедичні. Вони дуже добре конфігурацію голови приймають, з ними потрібно. І ще, саме головне, треба привчити себе засинати в певний період часу, наприклад, там, 11-12 годин. І не міняти свій цей стереотип. Людина до цього може привикнути. Є ще дуже заспокійливі такі засоби. Я б на цьому етапі не приймав би дуже такі сильні проти якісь транквілізатори. А є звичайні навіть ті ж самі препарати валеріани, або, наприклад, ті ж самі препарати пустирника, боярышника, гледу, тому подібне. Вони меліси, там різні бувають заспокійливі такі. Вони нормально позитивно впливають. Є ще один такий момент, не треба їсти перед сном, хоч би за 3-4 години, не потрібно випивати великої кількості води на ніч, або чай, або ще щось інше. Це теж є певна проблема, тому що певні люди знають дуже добре, що на одних стимулюючи впливає чай, на других кава, дивно навіть. Mm-hmm. Так. Третій, наприклад, дуже, як на диво, дуже добре знімає оці всі, якщо людина не зловживає алкоголем, дуже добре знімає звичайні, просто там, 20-30 мілілітрів вина, чи навіть більш сильнішого якогось, якщо, наприклад, такі епізодично, а не постійно, звичайно. Наступне питання. Алла спрашивает, как влияет на сердце долговременный прием Жанин, более 10 лет, не курю, рост 163, размер 48, возраст 36 лет. Как влияет на сердце долговременный прием Жанин, препарат Жанин? Чесно кажучи, не знаю, це якась харчова добавка, судячи по всьому, і що це вона відноситься до якихось стимулюючих засобів, то в принципі їх не потрібно застосовувати довготривало. Ми зараз подивимося, потім на це відповімо. Да. Знайдемо. Я думаю, що зараз дуже багато таких, знаєте, торгових назв, біологічно активних таких речовин, які у БАДах знаходяться. Якщо слово таке, якщо Жанін, то це судячи по всьому подивимо. Низкодозірований монофазний пероральний комбінірований естроген, гестогенний контрацептивний препарат. Значить, ми вже відповіли на це. Значить, ми кажемо, це довготривале його вживання не рекомендовано в цьому плані, тому що цей препарат може викликати тромбози. Через те, все, що 36 років, тому подібне, якраз би потрібно проконсультуватися і перейти на якісь інші засоби. А це не від нього треба, так мовити, поступово відходити. Спасибо большое. Вопрос Елизавета спрашивает. Здравствуйте. Давление 145 на 56, пульс 52-54. Очень беспокоит вторая цифра. Подскажите, пожалуйста, что происходит со мной? Как поднять нижнее давление и нужно ли это делать? При этом чувствую себя нормально. Значить, все залежить від віку. Якщо цій людині старше, ніж 60 років, це зрозуміло, це є ознака атеросклеротичного ураження аорти. На цей тиск, оцей 145, його треба контролювати. На нижній тиск не потрібно звертати в цьому плані уваги. Хіба що, просто щоб послухав доктор, подивився, чи немає там аортальної вади серця. Тому що дуже низький рівень – це свідчення про аортальну ваду серця. Якщо аортальної вади серця немає, то це значить іде гіпертонія, назва в неї теж так само, як інша гіпертонія, називається ізольована систолічна артеріальна гіпертензія. І вона точно так само лікується, ці пацієнти, як і хворі звичайною гіпертонією. Правда, при такому тискові може і не потрібно нічого приймати, розумієте? Тут оця помірна фізична активність і все буде гаразд. І обмеження там солі, і харчування у тих режимах, яких ми призначили.
Так, вона пише, що вона чується себе. Нормально, і не потрібно тут розуміти, тому що якщо зараз почнеш приймати тиск, доб'єшся цифри 120, то нижній тиск буде, наприклад, 45 або 50. Тобто на нижній тиск не звертається на діастолічної уваги, а вже цей систолічний, якщо він буде 150-160, тоді потрібно робити якусь коректировку. Дякую большое. Следующий вопрос. Петр Житомир спрашивает. Моей супруге 51 год. Временами ее беспокоят боли в области сердца. Но больше всего беспокоит повышенный пульс. Порой доходит до 105 ударов. Пьет метопролол около 2 лет. Но что-то плохо помогает. В то же время давление пониженное. 110/75. Как можно ей помочь? Спасибо. Тут потрібно в першу чергу у його дружини перевірити щитоподібну залозу. Треба обов'язково взяти і подивитися, чи немає там дисфункції щитоподібної залози. Ці ознаки, які описуються в цієї пацієнтки з підвищеною частотою серцевих скорочень, вони свідчать про те, що тут значним чином підвищена функція щитоподібної залози. І може бути така ситуація, що це є якийсь аутоімунний тіреоїдит, може бути якийсь вузолочок, виділяється велика частина гормонів щитоподібної залози, які підвищують частоту серцевих скорочень. І потрібно тоді це лікувати. Метопролол – препарат хороший. І він, його можна, дивно, що він не допомагає. По-перше, його потрібно приймати регулярно для таких пацієнтів. Правильно, але регулярно. Це значить, наприклад, є метопролол звичайна форма і є пролонгована. І якщо метопролол звичайна форма, його потрібно приймати двічі на день. Хоч би в дозировці там 12,5 мг двічі на день. Або, наприклад, там 25 мг двічі на день. Є так звана пролонгована форма, де можна оцих же самих 25 чи 50 мг прийняти одну таблеточку в день. Це можна подивитися в довідниках, я теж зараз не можу це розповідати по фармацевтичній компанії, які це випускають, але метопролол не, але в першу чергу потрібно виключити, чи немає там змін з боку щитоподібної залози. Спасибо большое. Следующий вопрос. Иван Петров спрашивает. Мне 39 лет. Кардиолог по результатам ЭКГ выявил у меня диагноз признаков неполной блокады правой ножки пучка ГИСа. Насколько это опасно и как действовать в данном случае? Спасибо за ответ. Ничего. Жить здоровым, полноценным життям, не звертати на це ніяку увагу. Практично у 25% здорового населення знаходиться неповна блокада правої ніжки пучка ГИСа. Це є або вроджені моменти, або, можливо, якісь перенесені у свій час там міокардитичні процеси. Якщо 39 років, на той час це могла бути і скарлатина, і діфтерія, якийсь там міокардит, простудні хвороби, вони залишили свій слід. Але ніякого значення з точки зору прогнозу поганого не буде ніякого мати. Так що потрібно його заспокоїти, Івана Петрова, і все буде гаразд. Іван Петров, будьте спокійні, да. Все буде хорошо. Да, звичайно. Следующий вопрос. Анатолий Сергеевич спрашивает. Окулист определил сужение сосудов головного мозга. Мне 54 года. Как бороться? Показатели крови в норме. Холестерин в верхних пределах общий. Кардиограмма в норме. Применяю практически ежедневно конкор КОР-1-25. Тромбаз 100. Как расширить сосуды? Справа в тому, що треба контролювати рівень артеріального тиску і все, більш нічого. Чому? Тому що якщо це є вазоспастичний синдром у окулісті, який знайшов, це свідчить про те, що ці судини знаходяться увесь час у такому досить активному спастичному стані. Ну, для прикладу, Конкор препарат непоганий, але для цього пацієнта із спазмом краще підходять антагоністи кальцію, такі як, наприклад, амлодіпін, дуже гарний препарат, який може розширювати. Ті самі інгібітори АПФ, такі як еналаприл, лізінаприл. Треба порадитися зі своїм лікарем, і вони обов'язково будуть курсами лікування, можна застосовувати курантіл, пентоксифілін і тому подібне. Але, в принципі, це все ознаки підвищеного артеріального тиску. Його треба, там саме головне, наприклад, людина поміряла тиск, він у неї 140. Потрібно промоніторувати тиск. Є три методи. Один з них – це міряти самому, другий – міряє сім'я. І четвертий варіант, третій варіант – це робиться щоденник. Людина вимірює цей тиск через кожні 2-3 години. Але зараз в сучасних умовах ми ставимо такий спеціальний датчик. Він впродовж доби автоматично нагнітає повітря по програмі через 15-30 хвилин. І ми чудово бачимо по цьому аналізу, коли в людини цей тиск підвищується, в залежності від цього міняємо прийом препаратів.
І, можливо, наприклад, у багатьох пацієнтів потрібно препарати приймати не в 6-8 годин вечора, а прямо перед сном. Тоді ефект від них, тому що дуже часто тиск підвищується під ранок. Тоді, коли вже всі препарати вже перестали діяти. Дякуємо. Наступне питання. Галина Петрова. Ночі часто просипаюся від плохого самочувствия. Ізміряю давлення 145 на 80. Днем робоче 120 на 70. Препарати понижують давлення п'ю тільки при стрес-ситуаціях. Етап 2,5 валеріанки, гліцин. Какое лечение посоветуєте? Ви знаєте, це класичний приклад того, що у неї оце, що ранком прокидається від підвищеного артеріального тиску. Значить, тут потрібно обов'язково взяти один препарат, який потрібно приймати на ніч. Я б, наприклад, порекомендував би такий дуже простий препарат лізіноприл, там 5 мг. Прийняти на ніч, він діє впродовж доби. Тобто має такий, і тоді тиск це буде у нічний період більш-менш стабільний. Тому що вона дуже добре розповіла про це, що тільки що ми говорили. Днем тиск нормальний, а вночі він підвищується. Це свідчить про те, що симпатична нервова система, вона знаходиться в дисбалансованому такому стані. Тут потрібно ці препарати, якраз вже не допомагають. Потрібно ці препарати, які будуть стабілізувати артеріальний тиск. Я назвав його. Спасибо большое. Следующий вопрос. Ірина Петровна. Здравствуйте. Какие защитные меры необходимо предпринять при диагнозе стенизирующей остеохондроз брюшной аорты? Просвет перекрыт на 30%. Ну, 30% це не є багато по великому рахунку. Це треба подивитися, що хто це робив. Подивитися, який є пульс на ногах. Якщо пульс і тиск на ногах є таким самим, як на руках, то нема чого турбуватися. Правда, коли заходиш до лікарів, можливо, не всі вміють вимірювати тиск на нозі і на руці, тому що тиск на ногах завжди вищий, десь на 20-30 мм тутного стовпчика, ніж на руці. І потрібно подивитися, який буде тиск. Якщо тиск у цьому плані на нозі, на стегні, він такий самий, як на руці, то немає ніяких проблем у цьому плані. Але якщо виявляється, що тиск на нозі набагато менший, то потрібно обов'язково вже звертатися до кардіохірургів для того, щоб вирішити питання, що робити. Бо це, що описується, не знаю, хто верифікував такий діагноз, це дуже похоже на коартацію брюшного відділу аорти. Але 30% – це невелика така цифра. З цим можна жити все своє життя і не мати ніяких проблем. А які це захисні міри можна підприняти? Ви знаєте, нічого такого немає. Тут треба вирішувати питання. Якщо тиск низький, треба вирішити питання, щоб розширити цю аорту. І що вона не склерозована. А скільки років наші пацієнтів? Не написала. Все залежить від цього. Судячи по всьому, це молодша, більш молода людина. Зараз дуже робиться дуже багато таких методів, де не потрібно хірургічні втручання, а за допомогою спеціального балону розширюють цю судину. І це потрібно подивитися, в якому відділі. Це робиться це все в інституті Шалімова, в інституті серцево-судинної хірургії. Причому успіхи дуже хороші. Але треба уточнити, якого характеру. Це дійсно коартація аорти чи просто атеросклеротичне ураження. Спасибо. Следующий вопрос. Страждущий пишет. Здравствуйте. По каким ощущениям можно определить, что холестерин повышается без сдачи анализа? Ніяк, на жаль, але можна. Дуже добре, якщо подивитися на себе в обличчя, своє обличчя, так, то у людей, яких підвищений холестерин, у них знаходяться такі під очима спеціальні такі холестеринові, такі, ну, не мішочки, а такі відкладення цього холестерину. Да. Часто буває, що це ще ми бачимо на безпосередньо на вухах, тут біля цього, біля мочки, вуха, поза вухом, таке може бути. Ну це треба, щоб спеціаліст на це подивився. Як правило, підвищений рівень холестерину супроводжується ще додатково і змінами з боку змін сечової кислоти. Дуже часто супроводжується це подагрою. Підвищений рівень холестерина і подагра, вони один з одним, так би мовити, працюють разом. А інші, вже, ну, будемо так говорити, надмірна маса ваги, це вже говорить про те, що у цієї людини, як правило, холестерин може бути підвищений. Але не завжди. Ми дуже багато бачимо дуже худих людей, у яких холестерин набагато вище, ніж у людей повних. Це не свідчить про те, що людина з більшою масою тіла, вона
не може мати нормальний рівень холестеріну. Та дуже просто прийти, здати аналіз і подивитися, і все, і зразу вирішувати питання. І не гадати на якій причині. Ну, звичайно, так. Да. Спасибо. Следующий вопрос. Карина Вениминина, 65 лет. Подскажите, пожалуйста, являются ли спазмы, онемение горла, языка и челюстей признаком сердечно-сосудистого заболевания? Какого? Сердечно-сосудистого заболевания. Ну, в принципе, что онемение может быть. Может быть, что так, смотрите, что спазмы, что она пишет. Спазмы написано? Горла, языка и челюстей. Горла, языка и челюстей. Ну, розумієте, язик, отут, я б сказав, би дуже має таке. Якщо онемінення язика, причому одностороннє, тому подібне, це може говорити про те, що є якісь дисциркуляторні порушення з боку судин головного мозку. Це один із таких, одна із ознак, яка може свідчити про те, що є якесь порушення кровообігу у системі тих нервових закінчень, які нервують безпосередньо. І нервують безпосередньо ці судини. Я б порадив би звернутися все-таки до невропатолога, щоб він подивився і побачив. Дуже є зараз простий шлях. Ми всюди робимо так зване доплеровське обстеження сонних артерій. І на сонних артеріях, це є такий ультразвуковий датчик, сонні артерії – це є зеркало всіх судин, які є у нас у нашому організму. От те питання, що було відносно офтальмолога, який побачив звужені судини. Але на звужених судинах атеросклеротичного процесу не можна виявити, бо там у дрібних судинах воно не видно. А от такі крупні судини, як внутрішня сонна артерія чи зовнішня сонна артерія, там можна знайти. І можна побачити, наскільки там звужена судина, і чи є потовщення. І навіть є такі критерії. Називається він Intima Media, при яких дуже добре можна побачити, наскільки вона потовщена, ця судина. І що є звуження більше, ніж на 50%, то це ознака того, що тут треба активно втручатися в цей процес. Спасибо за ваш ответ. Следующий вопрос. Марта спрашивает. Добрый день. Такой вопрос. Иногда у меня колет сердце. В течение минуты больно дышать, потом все проходит. Давно обращалась с этой проблемой к кардиологу. Обследование показало, что все нормально. Но такие небольшие приступы продолжаются у меня уже много лет. Чаще всего это происходит после того, как я переживала. Что это такое? И нужно ли искать врача, который может поставить точный диагноз? Точный диагноз мы уже поставили. Це раніше називалось це діагноз просто вегетосудинна дистонія по кардіальному типу. Це завжди буває у людей молодого віку, у жінок, які більш схильні до таких емоційних таких реакцій. Я не скажу, що не можна на це не звертати увагу. В принципі, потрібно уникати якихось таких стресових ситуацій. Дуже добре в таких варіантах дуже допомагають звичайні аналгетики. Наприклад, той же самий ібупрофен або нестероїдний протизапальний засіб. Навіть аспірин, він дуже добре знімає оці болі, але його не треба приймати регулярно. І що виникають такі болі, то ну, аналгін, він в нашій державі дозволяється, навіть звичайний аналгін, парацетамол. Все це дуже швидко знімає оці неприємні відчуття. І не треба, тут не потрібно, це кардіолог там все правильно подивився, сказав, що нічого такого серйозного немає. Але такі пацієнти, їх завжди набагато важче лікувати, ніж тих пацієнтів, яких ми знаходимо і пусту чи іншу певну органіку. Тому що вони йдуть дуже багатьма шляхами. Вони починають лікувати нерви, потім починають вживати різноманітні заспокійливі препарати, потім переходять на більш серйозні. Є ще один такий момент, якщо у людини виникає тахікардія на фоні всіх цих стресових ситуацій, отакі препарати, як метопролол чи анаприлін, це бета-блокатори. Якщо тиск нормальний, можна цей же анаприлін взяти там 10 мг під язик. Правда, потім язик трошки німіє від цього. Він розсмокчеться, і оце неприємне відчуття дуже швидко проходить. У нашій державі за кордоном немає звичайний препарат. Валокардін, карвалол, але треба капель там дуже багато, десь приблизно 50 капель. Але після цього не можна сідати за кермо, тому що там є багато ізовалеріанової кислоти і фенобарбіталу, який може бути, ну так мовити, розслабити людину. Через те краще такі прості такі заходи. Спасибо за ответ. Следующий вопрос. Елена Вадимовна спрашивает. У меня гипертрофия левого желудочка умеренной степени. Что вы можете порекомендовать при данной патологии сердца?
Ну, гіпертрофія ізольована вона не буває. Потрібно вияснити, чи підвищується тиск. Якщо тиск підвищується, нічого не написано, то значить треба лікувати гіпертонічну хворобу. Якщо ж нема підвищеного тиску, це можуть бути перші ознаки якоїсь початкової кардіоміопатії. В таких ситуаціях при гіпертрофії зворотній процес при підвищеному тиску мають три препарати. Серед них це бета-блокатори, це такі як метопролол чи анапрелін, але їх треба приймати довготривало. Антагоністи кальція, такі як там ізоптін чи діотіазем, і інгібітори ЕПФ, такі як еналаприл і лізінаприл. Ну, знаєте, це заочна консультація, краще все-таки порадитися з лікарем, що з цих препаратів. Але нічого страшного в цьому плані немає. Тут потрібно просто спостерігати за цим. Следующий вопрос. Антон, 49 лет. Головная боль сильная, однажды до рвоты. Появилась недавно. Причин не вижу. Вижу здоровый образ жизни. Не курю, не пью. Ну, тиск треба. Потрібно тиск завжди поміряти. Нічого не сказав про тиск. Треба виміряти тиск, тому що це, якщо була рвота, значить це був якийсь такий на рівні гіпертонічного кризу. Можливо. Важко це сказати. Тому що, якщо головна біль, є ще один такий компонент. Все залежить від професії. Якщо це комп'ютерщик, або водій, або людина, яка веде сидячий спосіб життя, то у таких пацієнтів, як часто, буває напруга м'язова. І ця м'язова напруга, вона приводить до застою венозного у судинах головного мозку. І за рахунок цього кров погано відходить і розпирає, будемо так говорити. І тут потрібно брати венотоніки, до них відноситься там настойка каштана, ковицького, є такий препарат Детралекс і всякі інші препарати, які тонізують безпосередньо судини. Дуже багато серед пацієнтів намагаються це робити всякими масажами, фізичними вправами, але їх можна робити тільки тоді, коли немає таких приступів. Тоді можна займатися фізкультурою, але не дуже різко кивати там головою, робити такі значні рухи. І не дуже сильно застосовувати таку масажну техніку. Бо дуже багато приходять і починають звертатися до масажистів, а вони вже від душі зможуть, знаєте, відпрацювати свої гроші і всякі інші речі. Не завжди це позитивно має хороший ефект. Роблять тільки хуже. Ну, я б не сказав, що хоч, але розумієте, ну, приходить. Тут потрібно знати, що це треба робити. В цьому плані це... Є певні такі вже міркування з медичної точки зору, да. Следующий вопрос, Сергій В. спрашивает. Скажите, пожалуйста, у меня НЦД по гепатическому типу. Мне прописали пить атенолол, аналаприл. Хочу узнать, опасен ли диагноз и правильно ли назначено лечение. Мне 30 лет. Ну, якраз цей 30-річний хлопець, якраз для нього є певна проблема в цьому плані, тому що це нейроциркуляторна дистонія по гіпертонічному типу. Подивіться, яка цікава річ. Виявляється, що у нас, у нашій державі 9 мільйонів людей, які мають підвищений артеріальний тиск. 9 мільйонів. Це на теперішній час, коли ми трошки зменшили кількість населення в зв'язку з певними обставинами у нашій державі. Серед цих 9 мільйонів людей лікується тільки постійно 15%. Всі інші не звертають увагу або не знають про свій артеріальний тиск. І ми впродовж двох останніх років, навіть трьох, опікувалися державною програмою по пілотному проєкту з артеріальної гіпертензії. Коли людям дали пояснення, люди прийшли до лікарів і дали їм, крім всього іншого, ще препарати, будемо говорити прямо так, безкоштовні, або, наприклад, по дуже низьким цінам, вони почали їх приймати. І виявилося, що замість 15%, ми у 13-му і 14-му році мали кількість пацієнтів, які постійно лікувалися, 45%. Це результат на рівні світових результатів. Тому що очікувати, що всі пацієнти будуть лікуватися від гіпертонії, це така утопія. І в цьому плані ми помітили, що дуже є багато хворих, які мають, так мовити, нейроциркуляторну дистонію, але фактично це та ж сама гіпертонічна хвороба початкової стадії. І що пацієнт переживає, я б йому тут би в цих варіантах, це два препарати, які ми тепер не використовуємо для лікування оцієї гіпертонічної хвороби. Тому що атенолол, він дуже хороший препарат, але він
при довготривалому використанні він може спровокувати розвиток цукрового діабету другого типу. Часто ми його використовуємо тільки короткочасно. Анапрелін – це не селективний, а загальний такий бета-адреноблокатор. Ми його теж використовуємо при інших ситуаціях. А цьому пацієнту можна дуже добре порекомендувати, наприклад, є такий препарат бісопролол. Він має дозу там 5 мг, 10 мг. Може для цього пацієнта ця дозировка буде 5 мг дуже нормальною або 2,5. Треба попробувати. Причому ці препарати не є дороговартісними і їх можна вживати довготривало. Це я б так би рекомендував би. Ну от, щоб закінчити цю тему, у цьому році можливо буде продовження вже спеціальної програми по реімбурсації цін на лікарські засоби по артеріальній гіпертензії. Це оця коаліційна угода нового уряду підкреслює, що ми повинні певну частину коштів якимось чином віддавати тим пацієнтам, щоб вони могли лікуватися, особливо це стосується хворих таких як цукровий діабет. По цукровому діабету ця програма діє. Ось по гіпертонії зараз обговорюється питання, щоб і вона була включена в так звану реімбурсаційну цю політику. Дуже було б дуже хорошо, так, звичайно, медикаменти. Ну, ми, наприклад, по цій програмі, це дуже важливо, за останні 2 роки зменшилась кількість викликів швидкої допомоги з гіпертонічних кризів. Це для нашої держави це є колосальна проблема. Швидка допомога виїжджає майже кожна третя бригада і виїжджає до людей не тільки старшого віку з приводу гіпертонічних кризів. Людині погано, вона викликає, знімається це за допомогою спеціальних засобів і кажуть, ви завтра прийдіть у поліклініку. Людина почала себе краще почувати, не йде в поліклініку, знову чекає. Чекає через 2-3 тижні, знову підвищується артеріальний тиск. А якщо людина постійно приймає ці препарати, то цих гіпертонічних кризів практично не буде. І вдалося на 30% за 2 роки зменшити викликів швидкої допомоги з приводу гіпертонічних кризів. Десь приблизно у цьому році серед лікованої групи пацієнтів кількість інсультів зменшилася на 17%. Тобто по всій Україні. Ну це просто, знаєте, результати такі разючі, і ми звертаємося і далі там по всіх інстанціях для того, щоб оцей проєкт по реімбурсації його запровадити в життя. Бо дуже багато зараз є всяких розмов про реорганізацію, ми зараз не будемо цього торкатися, але це така якраз хвороба, яка дуже легко контролюється. Поміряли тиск, якщо він нормальний, значить нормально. Тут же не треба дуже багатьох якихось там додаткових методів обстеження, правда? Так. Слідуючий вопрос, Жанна із міста Миргород. Скажіть, будь ласка, аспірин кардіо правда є ефективним средством профілактики болезні? Цікаве питання дуже і дуже гарне. Розумієте, з цим аспірином ми маємо колосальну велику проблему. Вона пов'язана з тим, що в дійсності аспірин входить у стандарти лікування хворих, які, наприклад, мають зараз інфаркт. Ми їм даємо з самого початку, даємо аспірин, розжувати там одну таблеточку під язик для того, щоб зменшити тромбоутворення. Тут ніхто в цьому плані не заперечує. Потім пацієнти, які перенесли інфаркти міокарда, ми їм рекомендуємо вживати аспірин у дозировці там 75 мг один раз на добу. Питання відносно аспірінів, воно дискутується більше форм аспірінів, більше з боку фармацевтичних компаній. З моєї точки зору, можна вживати аспірин любий, не маючи назву, чи кардіо, чи кардіомагніл, чи звичайний аспірин, який коштує там копійки. Саме головне, щоб цей препарат, а всі вони мають одну і ту саму субстанцію. А це вже перебільшення. Якщо там розповідає, що, наприклад, аспірин кардіо так дуже добре позитивно впливає, він діє тільки на судини серця, це не зовсім вірно. Тому що всі аспіріни, вони мають негативний вплив на шлунково-кишковий тракт. І ми тут повинні що? Обрати, що буде для цього пацієнта краще. Щоб не було інсульту, чи не було інфаркту, чи щоб не було кровотечі, яка часто виникає при застосуванні аспіріну. І ми повинні визначати цю позицію. Через те в жодних рекомендаціях по первинній профілактиці, от людина здорова, вона не перенесла ні інсульт, ні інфаркт, нічого в неї немає. Ми не рекомендуємо вживати цей препарат як профілактичний засіб.
Чому? Тому що кількість ускладнень у цих пацієнтів може бути в цілому в державі набагато більше, ніж позитивний ефект від цього. Значить, ми його рекомендуємо тільки для пацієнтів обмеженої категорії. Це хворі після перенесених інфарктів і хворі після перенесених інсультів. І то є хитра така штука. Якщо пацієнт має підвищений артеріальний тиск, ну, для прикладу, і починає зразу приймати аспірін, то цей аспірін може привести до геморагічного інсульту. Потрібно спочатку зменшити артеріальний тиск, щоб він був на рівні не більше, ніж 140, і тільки тоді приймати аспірін. Це дуже, дуже важливе, цікаве питання, тому що реклама забила голову нашим пацієнтам. Я хочу сказати, не дуже, може, це я правильно сказав, і люди вірять у це, що він запобігає розвитку. А тут є статистика, є цей матеріал і є так звана доказова медицина всесвітньо відомого такого рівня. Є ще один такий момент. Виявляється, що ми цим займаємося зараз так плідно і активно. 40% пацієнтів взагалі не чутливі до аспірину. Людина приймає аспірин, а 40% серед пацієнтів, він на них не діє. Чому? Тому що є чи генетична, чи якась інша система. І у нас вперше в Україні, якраз на нашій кафедрі, в нашій лабораторії, ми зараз запровадили метод оцінки чутливості до аспірину і до інших антитромбоцитарних засобів. І якщо хтось захоче, визначити, можете звертатися до нас, і ми перевіримо у вас, наскільки ваш організм до цих препаратів чутливий чи не чутливий. І тоді людина не буде витрачати величезну кількість коштів на препарат, який не чутливий. Ну, наприклад, клопідогрель, там, Плавекс. Він вартість його дуже велика. Людина його весь час постійно приймає. Ми нещодавно подивилися, що величезна кількість наших пацієнтів, вони його приймають, не знаючи про те, чи він діє на них, чи ні. Розумієте, це така дуже важлива ця частина роботи. Бачите, так співпало, що ми в якійсь мірі можемо і свої умови запропонувати. Дякую. Слідуюче питання. Людмила спрашивает. Мне 42 года. Я женщина. Последние 5 лет у меня повышенный холестерин 6,2. Месяц назад я сдавала анализы 7,2. Причем повышен именно плохой холестерин. Я правильно питаюсь. Очень мало ем мяса и жиров. Вешу 64 килограмма. При росте 175 сантиметров. Регулярно занимаюсь спортом. Кардиограмму делала полгода назад. Норма. Делала УЗИ судов шеи. Врач сказала, что сердце судов слегка уплотнены. Еще ни диагноз, ни бляшка, ни тенденция есть. Как вы считаете, нужно ли мне начинать пить статины? Мой терапевт считает, что до наступления менопаузы это делать не нужно. Правда ли, права ли она? Ви знаєте, це якраз характерна ця частина нашої співбесіди відносно жінок. Вони мене просто турбують у тому плані, що на них мало хто звертає увагу. Розумієте, весь час ці жінки прикриваються оцим пред- чи постменопаузальним періодом. Я б не звертав би, і тут починають гінекологи дуже активно починають лікувати їх спеціальними там гормонами, чи естрогенами, чи якимись іншими препаратами, для того, щоб, так би мовити, зняти оцей момент, і потім ви це все переживете. І якраз оці пацієнти є загрозливі з точки зору, з чого ми почали нашу розмову, з точки зору кардіальних подій. Тут нема ніяких сумнівів, що ця пацієнтка повинна отримувати вже один із статинів, які є абсолютно безпечними. Вони знизять рівень холестеріну по всіх міжнародних стандартах. Рівень холестеріну у таких пацієнтів не повинен бути більше, ніж 5. А в неї 6, а то і 7. 7,2, да. Розумієте, значить, аторвостатин, причому доза в неї початково повинна бути не менше, ніж 20 мг один раз на добу. Всі ускладнення, які можна прочитати в інструкціях, це перебільшення. Перебільшення тих негативних, я займаюся цією проблемою більше 20 років, ніяких там ускладнень від застосування статинів практично не бачив. Через те потрібно обов'язково. І не треба чекати чогось там в цьому плані кращого. Тим більше, що вже і при ультразвуковому обстеженні знайдені невеликі оці зміни, про які ми говорили. Да. Гарні питання. Спасибо. І останній вопрос. Каріна спрашує. Мені поставили діагноз ПМК второї степені. Я нахожусь в групі риска. У мене може бути інфаркт або інсульт з цим діагнозом?
Вона має на увазі на ПМК, це пролапс мітрального клапану. Як правило, ці жіночки худенькі, вони мають таку конфігурацію своєрідну. З цим вони можуть жити все своє життя. Раніше, коли не було ехокардіографії, їм всім ставили діагноз ревматизм, проводили всяке протирецидивне лікування. Людина входила в цю хворобу. Тут немає ніяких обмежень з таким діагнозом. Людина абсолютно повноцінна. Ну, у космонавти, можливо, тільки не заберуть. А все інше тут нічого немає. Можна займатися фізкультурою, спортом, чим завгодно. Немає ніяких питань і обмежень. Єдине, що у таких пацієнтів часто буває тахікардія. От тоді епізодично можна приймати маленькі дози бета-блокаторів. А так все буде гаразд. Спасибо большое. Спасибо, что пришли к нам. Спасибо, да, за вопросы дякую наших читателей, наших зрителей. От вас пожелания дякую, Денис, Україні. Да. Ну, що, я не хочу сказати, щоб всі були абсолютно здоровими, тому що сподіваємося, що вони і так нормально відносяться. Ті люди, що пишуть вам листи, це сама активна категорія пацієнтів. І тут я хочу вам сказати, що ці питання, які вони задавали, вони є, будемо так говорити, навіть професійними, розумієте? І саме головне, що люди турбуються за своє здоров'я. Якщо людина турбується за своє здоров'я, то вона як мінімум на 10-15 років проживе більше, ніж ті, хто до цього відноситься скептично. От серед хворих на гіпертонічну хворобу, серед цих 9 мільйонів, ми розподілили таких людей. Одна третя частина, вони не потребують взагалі лікування, вони потребують корекції способу життя. Алкоголь, вага, фізична активність і тому подібне, і так далі. Є нігілісти, на великий жаль. Приблизно займає їх одна третя частина, які вважають, що оця медицина, будемо так говорити, класична, вона їх не стосується, взагалі ми не віримо лікарям, вони такі, сякі, тому подібне, я буду лікуватися сам, чим я захочу. Оця група сама уразлива. Оці люди, які мають таке негативне відношення до медицини, вони, як правило, найбільш уразлива група. Є ще група така вже толерантна для лікарів, які вже щось перенесли. Тоді вони вже знають, що треба це робити. Наше завдання – розширити цей контингент замість цієї одної третьої частини, довести наших людей до двох третьої частини людей, які будуть відноситися до наших порад з розумінням. Всім здоров'я, щастя, дякуємо. Дякую большое, до свидання. Дякую.